Тетяна із задоволенням обійнялася з активістами. Каже, що процедура ця надто приємна, щоб від неї відмовлятися. Підняли настрій на цілий день. Дівчина лише шкодує, що такі акції проводять раз на рік і радить частіше обійматися навіть без причини. Принести собі трошечки позитиву іншій людині, я думаю, то також навіть не в день обіймі. Саме для того, аби чернівчани зайвий раз посміхнулися та пораділи життю, активісти проводять день обіймів. Мали бажання показати людям, що треба приділяти увагу один одному. Бо більшість людей приділяють увагу роботі, друзям, а своїм близьким вони чомусь забувають. І цим самим першим ми хотіли, щоб ви обіймали друг, передавали той позитив, ту позитивну енергію один одному. Молоді люди з плакатами, які закликають до обіймів, пропонували поділитися позитивними емоціями всім перехожим. Чернівчани з задоволенням погоджувалися. Бо, кажуть, нинішній час та складна ситуація в країні викликає більше суму та сліз. А тут є можливість хоч на хвильку забути про проблеми. Можна посміхнутися, посміятися, порадіти чомусь, тому що життя зараз дуже скучно, самі знаєте, що нічого хорошого ми не бачимо в нашому житті. Це дуже чудово, таке міроприємство, не знаю, як це правильно назвати, дуже гарно. Всіх людей люблю і молюсь за них. Прошу Господа, був мир на землі, бо ми жили довго, поки він пішов гет туди, де в корчі, де людей нема. Обняли. Я просто підросла. Легко стало мені, я помолоділа. Активістка Оля дуже рада, що долучилася до акції. Каже, що зазвичай обіймається не часто. А тепер переконалася, що заняття це не лише емоційно позитивне, але й фізично корисне. Взагалі кажуть, що потрібно обійматися мінімум 18 разів на день. Це сприяє виділенню гормонів ендорфінів, гормон радості. І тому можна обійматись, плюс їсти смачну шоколадку, і день буде просто насичено гарними емоціями. Тож Оля відтепер лише за обіймотерапію. Просто обійми, вони якось надихають навіть людей, можливо, на якісь гарні емоції. Якщо людина йде похмуро, ми підходимо з плакатом, кажемо, сьогодні день обіймів, давайте обіймемось. І зразу от видно, як у людини на обличчі з'являється посмішка, і вона, о, да, звісно, давайте ми вас обіймемо. Дуже класно і дуже весело. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.